проект в місяці року, і нам тут задають питаннячка, да, на які треба дати відповіді, коли будеш робити проект. Тут написано, почитаємо, що давай. Think about the month. Think about the month. Як перекладаємо це? Подумай, да, про? Про month. Month? А що у нас month? Місяці. Місяці. Місяці не втілися? Month. Да, month. Це вже дякую. Think about the month. Подумай про місяці. Хорошо. Тут от тобі дали всі місяці. November. Ти хочеш November. Проводи місяці, да? Ну, хорошо. І треба нам буде написати про нього і написати, ще дати відповіді на ці питання. It's weather, like, what do you do? Перше питання. What is the weather like? Яка? Яка погода. Так. What do you do? Що? Що ти робиш? Ну, які? Робиш, ні. What do you do? Що ти робиш, так, в цей місяць? Що ми можемо в ньому робити, так? Далі ще. What do you do where? Where просто. Да, what do you wear? Що ви? Where? Одягаєте. Where? Принеси стучок, будь ласка, Діаночка. Do you wear? Що ви одягаєте? Хорошо. І тут. What do you eat? Так, що ви? Що ви? Їсте? Так, хорошо. Добре. Ось на ці питання, ось по цьому прикладу, треба буде дати відповідь. А ти тільки про один місяць? Може ми ще якісь візьмемо? Бачиш, тут два? Хочеш про один? Це тут на вибір. На вибір? Оце, типу, февраль. Це лютий. Февраль, так? Февраль. І дощ іде? Ну, буває, навірно. Щось воно так. Я буду Джинс. Ну, чи так, іноді дощ іде. Так, новембер тільки у нас буде, так? Ну, хорошо. Спочатку, як ми, ти хочеш одразу, наче старичок? Чи ми... Я думаю, що треба нам трошки розчертіть щось нам. Так, сьогодні не затапив. Камінчики, смотрюшки. Опа. Ага. Олівець у тебе є? Так, щось вона є. Так. Какую-то штучку, вот такой уже. Стаканчик. Так, ну ось, один олівчик у нас є. Як ми будемо його розполагати? Ось так? Як ти хочеш? Ось так? Ось так. Ось так, так? Я ж буду йти, наверное. Ну, коротше, ось тут була картина, а тут ми розпочнемо. Тут буде картина? Так, ми його там стол, ми ж перемальовували ту стол. Угу. Так, воно тут все робили, тому тут ще. Ну, це назва, ми її так посередині назва, так? Ось, the month of the year. Місяці року, так, у нас? Тут буде написано. Мало місця для цього? Для назви? Нормально? Хорошо. І ще ви бачите? Далі ми будемо ось тут писати. Трошки сюди. Ось так. На половинку десь, так? Ну, тут же малюнок буде. А, і тут? Ну, так, ще що. Коротше, ми спочатку тут одну для велику робили для того. Для назви? Так, для назви. Ага. Ага. Значить, отак. А це для нас трошки ще більше зробимо. Бо там лишнє можна стерти. Так, тут почнемо писати, а малюнок внизу, так? Да? Хорошо. Нам тоді мало. Отам я писала тільки про родину. А тут я тільки буду про себе писати. Про один місяць. Так, такі. Це хват. Хват? Ну, ну хорошо. Так, а що ти будеш малювати тут? Що ти хочеш малювати по цьому місяці? Ну, я собираю.
November. Що у нас може бути? Це у нас жовтень. Листопад. Листопад. Падають листочки, да? Можна намалювати деревце якесь, да? Угу. Ти сама будеш малювати? Так. Ну, прости малювати, Писати? Ні, малювати. Малювати. Ну, спочатку простим, а потім можна розмалювати, так? Да? Це якось так от, наприклад, все передалі, нема нічого під рукою. Так. Ми так собі набросаємо малюночок. Що буде фіолетове? Тут у нас буде написано, так? Да? Приходить. Да. І можна, ти вмієш такі от дерева малювати, щоб були квіточки. Квіточки, щоб були, наприклад, так? Да? Отакі я малюю. Ну там от воно якби виходить, щоб нам показати, що це листочки може... падають. Да? Таке дерево це не можна. Я теж можу тобі намалювати, щоб вже у нас був готовий проєкт. Да? Листочки лежать. Ось типа так, такого. Ну, можна більше їх трошки. А там себе тут. Тут себе. Ні, тут до дерева буде, типу, що я до дерева. Ти йдеш до дерева, так? Давай тобі дерево намалюю, так? Так. Намалювати? Так. Ось тут. Хорошо. Ну, у нас воно такі рисунки. Трошки буде розходитись ветки, так? Да? Такі, щоб було видно, що у нас це осінь. Падає листя, такі великі різні віточки, можна маленькі додати. Так тут уже вони зменшуються, да? Можна так якось трошечки. Ми на них повісимо листочки, да? Це у нас така може бути. Може бути сюди якась віточка виходити, да, там, сюди трошечки. Так, і листочки. Листочки, скільки хочеш, де хочеш. А які вони тут іде? А, ветки є. Коричневі, да, вони. А листки? Листочки, да, жовті. Да, там вже можеш, як хочеш. Листочки всі захочеш, добавиш. Так. От. І вони ж падають, да? Вони у нас на землі лежать. Ну багато листків не треба малювати, тому що осінь. Да. Так он, там буває вже в листопаді, вже бувають морози. Да. Буває у нас колись, коли ця революція була, ви ще маленькі були, да? Так все замерзло. 20-го листопада. А Софія, коли народилася, то... Ми їздили її забрати з мамою. Да. Так. А себе сама намалюєш? Сам? Давай. Не знаю. Не зможеш? Я людей не дуже. Да? Я ти йдеш сюди, так? Да? Сюди йдеш? Так. Да. Да, я теж людей не дуже вмію малювати. А мама? Мама казала, мама вміє? Мама вміє, але мама казала, що вона мені нас, коли ми не були день рождення, що ми рисуємо не палка палка чоловічка. А, палка чоловічні, ну давай ми тебе самі нарисуємо. Не палку. А тоді мама не нарисувала палку. Ага. Мама нарисувала. Ну теж. Спробуй, якщо сподобається, залишиш, не сподобається. Так, волосся у тебе довгенькі, да? Так, ну нічого всі нарисують завжди хвостики. А я без хвостика так не малюю. У вас не хвостики? Ну, можна зробити з них хвостики. Не треба. Трошки чулочка. Яка причусочка. Ну, тут. А, ну нічого. Це воно так. Буде. Буде, так. Так. Якийсь прижмурений глаз. Так, хорошо. І давай, поки я малюю, ми проговоримо, що ж ми напишемо. Тут що я тепер йду до дерева. Так де воно було там рисувати? Ну ладно. Где нарисувалося? Тут воно було, ну ладно. Так можна ще одне тут? Так посередині дерева. Ну, ти в парку, мабуть. Да? Ми можемо сказати, не просто, що ми йдемо
до дерева. Ми гуляємо в парку, да? Гуляємо в парку серед дерев, да? О, прическа така получилась пишна. Так? Домовились? В парку ми. Нам треба написати, що ви робите в цей місяць. В чому ти будеш? Так. Софія, якось осінь. Якось осінь, мені ж так. Ну, можна. Батя радіо. Да. Це вийшло якось мама. Це мама моя така вийшла. Ну, ти схожа на маму трохи. Схожа? Ні, вона не похожа. Вона? Ну, трохи є. Що мама? Вона на папу похожа. На папу? Ні. Навіть групи крові на папу. Баба перша, і мама перша. А вони всі у бабушки, вже не помню, то ж перша. У бабушки, у неї, у мами, у дідушки перша, кстати. А ви що, провірялися якось спеціально? Ну, ні, ну мені просто вдаляли гарні, так мені, я здавала два рази з вірну кров. Ого. Ну, а мені теж, коли гланди удаляли, ще я маленька це була. Це ж лада, знаєте, рубака. А взагалі ми думали, що мені друга кров. Як у мами? А на Женя навіть не знає, яка в нього група крові. Чи друга, чи п'я? Та ми теж у Валерії і по Вероніки не знаємо, яка група крові. Якось не довелось здавати. Ну, в общем, треба знати. Ну, звісно, так. Да. Ну, Женя 18 не знає свою групу. А я ж знала всі. Ну це може у нас мила курточка. Ой, тут плащик. Да, в мене є плащик. Кстати, які є сині. Так, тут ще одна тема. Що ти тіло? А, я ж вже знала. Так, так, гроші. Ви мені скажіть, це ви будете ще приходити на цьому тижні? Це вже потім, за понеділок. За понеділок. Це щось там, чи папа, чи мама, не знаю. Тобто ви не будете більше, це один раз, як на канікулах? Не знаю, а домашні багато задавали тобі? У мене дві сторінки і текст. А, і текст з німецької, і з української. А мені, кстати, теж, по-моєму, якось вичитали. Да. Ну, треба ще оце, ну, коротше, всі слова дівчинки треба вичити. І того, нічого, містера Джо, чи як. Так, да, так, має буде вичити, так. Да. Кучеку. Так, можна буде все розмалювати, так? Так, ми знімалися. 60-й. Ми сьогодні на полу спали. На полу? Да, ми добре. А спать коли? Так веселіше, так? Ага. І в місяць. В 50. Я проснулась в 50. Я не знаю. Це, виходить, по-старому 9:30, так? Ну, я виспалася. Да? Виспалася. Мама каже, спи, Діана, спіть поки до 10. Угу. А де проєкт твій? Я ж його шукаю. Так, ось воно так. Начебто ж у нас такий парк, да? Угу. Ну, так? Парк. Тут. А може на дорожку нарисувати? Дорожку? Де? Тут, так? Да? Йдемо по доріжці таку, так? Да? Вона така стежечка, наче стежечка. Я її сірим зроблю? Як? Сірим зробити. Сірим? Та, да, я думаю, не обов'язково сірим. Земля ж у нас коричнева, так? Да? А, може... Ну, то може, як захочеш. Може, травка ще така нарисувала, просто нарисування, як вона можна, так. Можеш травку додати. Ну, тві. Кушай. Так нарисували коричневим сначала, потім ще й зеленого додати. Да? Угу. Хорошо, пишеш ти проєкт олівцем чи ручкою? Олівцем. Олівцем, хорошо. Давай назву перепиши. The Months of the Year. Тільки так гарно, красивими буквами. Це ж у нас проєкт на 12 нам надо. А на свідання. О, постіль у нас не застелена. А там вітерінок. Ліка. Це суліка. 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 Це такі, що на ножках уже стоять. Стоять на лавці. Стоять. Ну, да. А як суслики? Я ще той раз бачила. А це ліки
лето. Да. Поехал очень назад. Давно вернули? А? Давно вернули? Нет? Нет. Ну, там на секунде попало. Романс, Узи. Ой, кто мне гарно писати? Що? Лік, я тут за тебе постійно тобі заправляю. Угу. Так, хорошо, це у нас назва, вона вмістилася. Можна лишнє прибрати трошки, так? Да? Так, да, все. Прибери. Так, слушай, красиво. А тепер? Є. Даже хороші такі. Да. Микуся, принеси водички Диане, пожалуйста. И Сонечке. Очень. Десь еще хорош. Ну, она ходует. Ага, не спешила, бедные дети. Ну, то есть мы еще не доели. Ага, а ты крутки любишь? А ти думаєш, що ми напишемо на першу планку? А парк де вмістить? Назву. Що? А де парк написати? Парк? А парк можна написати внизу, ось тут парк, просто посередині. Ну це а як парк? Як хочеш, можна і написати, можна написати. Парк. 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 Так і пишеться. Парк. Так, хорошо, олівців тут вот, повно. Перше питання. What is the like? Да? А нам, слухай, треба написати тут, да? Місяць. Посередині, бачиш, він як би трошки, ну не зовсім посередині. Він тут, він як би тут, да, тут, а потім буде вже писати. Чуть-чуть вступити. Треба навіть відокремити, я думаю. Трошки його, як би, да? Mm-hmm. Ну, сюди назва не вивіз. Ні, от сюди. Ну, так, не вивіз, по-моєму. Новембер? Новембер не вивіз. Точно? Точно. Ну, чуть більше. Ні. Новембер. Так. Попробуй, не стоїть. А новембер треба ж звуку допустити. Ну це, ну от в такої, да. Ну, да. Ну ми так писали. Лік, ти, звісно, чашку таку принесла. Это. Давай ми цвіти беремо за цю чашку. Тут чай відпечатався. Так. Новая. Вот-вот, новая. Як я всегда Д писала. Угу. Тепер уже ти бачиш, да? Бачиш? Осторожно, осторожно. Новенька. Так, новенька. Ну, воно там... Ну, все ж, лінія не була вона. Угу. Так, уважаємося, акуратненько. А воно скільки стало? А рано ми встали десь з 9-ї години. Десь. Значить, початку 9-ї. Мене мама розбудила. Угу. Так, і? Якщо мене мама вже буде, щось каже, то я вже не засинаю. Угу. Ну дивись, наприклад, in January it is often cold. Написано, що в січні за, ну, дуже часто холодно. А що ми про новембр напишемо? Що? Іноді холодно. Іноді холодно, ну, пишіть. Угу. Цього року не було дощу, так сильно. Угу. Угу. Лучше про дощ написати. Про дощ ми далі напишемо, так? Ну, да. In November it is of... Просто можна... Ну, взагалі-то в ноябрі вже холодно. Ну, теж, ну, в принципі, підходить. Часто холодно, так? Да? Може, буває тепленько іноді, але... Більш холодно. Ну так, да, значить це переписує тільки in November. Так, it is often cold. А тут вже sometimes it rains. Так? Іноді uh-huh.
дождь нам. Снову с нам не треба, бо дощ у нас, да? День. Хорошо, запишем. In November. Я уже починаю на звідки. It is often cold, часто холодно. Often, да, пишется? А читается often. Лика, иди сюда, на секундочку. Сюда приеди. Cold. Заглянь там и забрать, хорошо? Бежи, скоренько зараз. It is often cold. In November it is often cold. А дальше sometimes it rains. Да. І все? А зіве? Це про погоду. Це про погоду ми поки пишемо. Ну, перше питання зараз описуємо. What is the weather like? Мені ще тут не було щось. Ми одягаємося, да. Ми одягаємося, да. Так це ж ми теж таке одягаємо. Да, це теж будемо все писати. Будемо просто відповідати на ці питання. Да, продовжуй, да. Sometimes. So my team is, да? Запам'ятати, як пишеться. Sometimes. Sometimes. От це ми беремо. It rains, да? Йде дощ. А що там є скопись? Дощить, йде дощ. Да? Погода дощить, вона дощить. І тепер пишемо. Будь гарний. Ну, не поспішай. Тут у нас наступне питання. What do you do? Що ти робиш? Що ти робиш? Стою. Чай. Ні, хожу в парк. Да? Це взагалі не зараз прямо, а хожу до парку. Да? Так, як ми це скажемо? What do you do? What do you do? Тебе питають, і ти кажеш, я хожу в парк, скажи. А я? Или граю в парку, як ти хочеш? I play. Play. Park. In the park. I play in the park. У нас тут уже play є, ми пишемо I просто, я, да? Да. I. Чого не криває мене? Нічого. Можна вже сюди переходити, так? Так. In the... In the... Панк. Так, а тепер оце? Крапочку ставимо, да? Ой, після... Да, тепер треба описати слідуче. What do you wear? Що ти одягаєш? А, ну, вивел собі все бус and coat. Да. Ну, в принципі, да. Да, ну только ти пишеш вже про себе, то пишемо I wear. Да? I wear. Wear. Не вивел, це wear. I wear. I wear. Да. А, wear. Ви не надо, ми ж пишемо тільки ти про себе пишеш. I wear. Я одягаю. I wear. Ну, да, boots and clothes. Ну, що ж ми ще придумаємо, в принципі. Ні в сандалях же не ходимо, правильно? В туфельках. Wear boots and clothes. Тримай ручку, щоб не їздити. Ну, вообще, в жовтні я ще хожу в туфлях. Ну, жовтень, да, у нас уже листопад. And clothes. Coat. Coat.
взагалі? Ну просто. А, коут, да, end коут, да. Вот на полочке скажи, Люкусь, там наверху есть. Ну и все. Вона будет end коут. Так, ай, бе. What do you eat? Да. Нічого не знаю. А я знаю, що їсти. В листопаді. Арбузи. В листопаді? Ну вони в вересні вже майже закінчуються. Ну, ми їмо в листопаді. Так? Да. Ну так, да, ми ж не їмо все. Ні, Діана, ми... Тут мила вчителька мала в виду, що я їв, коли я йду. А коли взагалі наступив цей місяць, так, і що ж ми їмо? What do we eat in November? Ну, я думаю, що ми вже картоплю зібрали, вже врожай зібрали, і яблучка, apples, potatoes. Що у нас ще там є? Куча всього. Ну, арбузики, воно якось вже до зими. Я, наскільки знаю, в вересні вони вже так, до кінця вересня майже вже не такі. Вони вже не такі. Ну, у нас, так, а ми звичайно. А, ви собі, ну, заготовку робите? Ну, вже, ага. Ну, ми оставляємо їх. Тут мається на увазі, я думаю, значить, що взагалі. Do you, what do you eat? Що там? Ну, ладно, apples, potato. Да, apples, груші, да? Давайте візьмемо наші карточки. Ось це, да? Там внизу вони у мене. А черри ще є? Я думаю, що вже ні. Бо... Помідори. А маліна? Помідори. Ну, помідори теж вже відходять. Так, до зими. До зими. Ми маємо. Це у бабусі. Діана, маліна маємо. Я думаю. Ні, маліна, ягоди. Вони такі більш літні. Ну, і іноді говорить. Я думаю, так, що... Подивись. І слива, якщо оця наша, наприклад, слива, тут у нас вона у нас. Клас. Я їм. I eat, так? Да? I eat. Ми тоді вже, дивись, тут не треба, тут нас питають, да, просто, ти їж, пес, да, груші, ну одну ж грушу є, да? Весь листопад, одну грушу, а потім слива, просто ж поки через ком, бо у нас там немало буде, пес, слива буде. Да, plums. Ну, кого не хотите, можно написать. Не, не надо. Ну, дивіться. Так, plums. Ну, вообще виноград тоже, да? Potato. Potato, ну давай. Potato. Тут и S. И S. Potatoes. Potato S. Сейчас подивимося. Ну, банани ми кожен год їдемо, банани постійно, да? Це ти все? Видиш? Ну, можна, редиска вона більше літа. Даже весною. Ну, да. Кукурузка теж як-то. От, я думаю, пампкінс, вони вчили ще? Вчили пампкінс? Ну, пампкінс. Вона хоче написати? А каліфлауер? Ну, їмо, ми ще. Да, ще зберігається, але... Це не першої свіжості. Ну, як хочеш ти? Тут тебе ще місяця є. Можна написати. Я все можу. Pumpkins. Це у нас тиква запомнила? Pumpkin. Ну, ти знаєш, так? Коми? Каліфлава. Каліфлава. Ну, та вона вже не зовсім свіжа. Давай ми щось посвіжаємо. Керос. От морковку викопали, так? Да. Керот. Керот, Діана з'їсть його. Ні, ще до осені, так? Да. Ну, я люблю морковку. Ну, ладно, я теж люблю. Ну, я просираюся і зразу йду. Це мається на увазі взагалі, а? Не то, що так, ну, якийсь місяць, якісь дні, а взагалі. Так, що ми ще... Я просинаюся, іду на гриль. Тому вони більш так літом, звісно. Вони ще остаються. Ну, галіканя, цибулю їмо цілий рік, ми їмо, да? Ну, в принципі.
А я, я літом просинаюсь, коли ми на дачі. Іду на грядочку, морковку зриваю, помила і ням-ням. Керот, хочеш бурячок написати? Чи буряк ми варений того їмо. Зараз посмотрим, що у нас тут ще є. Капусточка є. О, яблучки мені написали. Я ж вже думала, щось посолодше. А то у вас там салат. Да. Ні, у нас є там Apples. Да, эсочку сюда. Apples. Apples. Ну, вот эти все, конечно. Горох. Горох, он уже літом, да, він відійшов. Нам чимось треба завершити. Давай завершимо уже якимось овочем. Ну, кабачком. Кабачком. Кабачка нема. Да. І кабачок. Кабачок. Єсть. Названы тут. Сейчас. Кабачок тиет. Різні, там такая скуэшчи. Кабачок. А, це баклажанчик. Ну, можно. Ты его помнятаешь, да? And a burgeons, да? Да, a burgeons. And a burgeons. Все, все, это все. Ну, надо, нам что-то надо and, и. Нам закінчити. And beats. Дай коротенький бурячок. And beats. And beats. Да, багато слів тобі прийдеться вчити. А це вчити треба все? Так. Да. And. Ні, and це теж у тебе and просто. А. Да. А я сюди посмотрю. Beats. Да? О, це окремо. Ну, кому вона знає всі ці назви? Їх можна просто перечислити все. Крапочку ставимо. І тепер прочитаємо, давай. Льовим. От отсюда. А, the months of the year. November. November, это у нас, так? Без краєшку. In November it is often cold. Sometimes it rains. Sometimes it rains, крапочка. I play in the park. I wear boots and coat. Угу. Нам такий трошки как бы воротничок добавив, що типа це ж як пальтішечко. Да? Ну, що то. Угу. А де? А, boots. I boots and coat. I eat pears. Груші, pears. Plums. Надо нам есочку додати сюди. Plums. Potatoes, pumpkins, carrots, apples, and beans. Ти пам'ятаєш, що перекладається як? От, як гарненько у нас вийшло. Хорошо. Зараз розмалювати. Хочеш зараз розмалювати? Так, ну. Ложись, які кольори. Якраз згадаємо кольори, тоді мені на англійській називає, раз тут буде щось малювати. Так, давай заберемо. Так. Я забираю чубанки з краси. Бо червоний. Як буде червоний? Red. Red. Ось такий у нас red. А ще red, знаєш, як? Ну він такий більш red. Red. Це... Ну, ще є риса. Якщо ред, то це криса. А ред ще, це ще рудий. Рижий. Так, у це воно. Що робити? Я вже знайшла. Ну, хорошо. Просто це трошки краще малюю. Ну, але це я вважаю, тому що якийсь цей малюю. А це оранжевий взагалі. Ну, дивись. Подобається, обережненько, так, щоб за лінію не виїжджала. Так, ще тобі треба буде жовтий. Як буде жовтий? Yeah. А чому я жовтий? Листя нам і жовті, і червоні. А, мені ще волосся треба розрисувати. Зараз я себе розрисую, а потім вже. Підготуємо. Ну, все одно мені треба этот, так, жовтий. Я ще волосся буду. Думаю, хотя бы лишь у меня коричневый. Что? Что?
Ага, сейчас. Мне же тоже хочется, я сама. Все, тихо. А це типа довгі рукава? Не спіши, нам треба 12. Кого 12? 12, щоб нам було за це все закагано. Красиво. Я думала, 12 мінут надо. Ні. Так. Бачиш, який у нас проєкт? А воротник теж все красно? Ну, можеш якийсь іншим кольором. Ладно. Так, це у нас жовтенький. Ще тобі треба жовтенький, так? Мені не треба жовтенький. Мені не треба коричневий. На листя, я вже до листя. Так, хорошо. Коричневий буде плантиський. Браун. Коричневий? Так. Чи зелений? Коричневий. Коричневий буде браун, а зелений? Green. Green, так. Мені хотілося разу зелений. Хочеш? Теж розмалюватись? Ну, давай, сідай. Так, ще зелений, так. Гарний. Green. Тому чи він green? А ти як будеш? Мені ще... О, коричневий. Листочки. Я зараз соберу. Ні, я для листочки готую. Ну, щоб потім було без того. А у нас вже время вийшло? Ну, ще ні. Що скільки? 37. Найдуть трошки. 5 хвилин. А я така встаю, дивлюся, а ще тільки 9 немає. А мама вже одягається. А мама ж сказала, що вона на кухні перевела часа, а там не перевела. Угу. Два коричневі. Один собі. Да, може один такий. Далі, буц. Да, буц. А у вас є чилис? Який тобі? Чилис, не може ось такий? Да, да. Угу. Це ж чилис. Mm-hmm. Глаза в body color. Зелені. Color of body. У мене ще зелені голови. Mm-hmm. Все зелені посувається. Mm-hmm. А я пока. Будь собі. Зараз. Мені так неудобно. Ну, вже ж терпи, раз ти тут сидиш. Дай у вас купити розвих, не всі поламані. Ще зробимо. Для очей? Так. Виходить, green, зелений для очей. Він такий зелений, аж болотний, виходить. Він хороший на листочки теж буде. Так, рожевий, так? Чи хороший рожевий? Рожевий як буде англійською? Ні, так. Так, є такий, щоб... Ага, є ось. А це мені для бус. Для бутсів який треба? Розові. Ага, у тебе рожеві бутси. Ну, взагалі, в мене є розові клас. Ага. Давайте красний лучше. Ну, дивись, як хочеш. Пальто красне. Так, такий самий, як у тобі красний. Іди. А цей? Ні, це оранжевий. Ну, ні, це такий. Ось він. Оцей? Оцей. Угу. А це бутси у мене до кінця, да? Ні, от. То получиться красний ноги. А штанці, тайць, колготочки, тайць, да, пані? Можна якимось іншим кольором. А де чилесний? А що ти сапоги наоборот розрисувала? Що, да? Ну тут якого водки получається. Ну ладно, ці сапоги пусть будуть коричневі у тебе, може. Ну, розові. Или фіолетові. Фіолетові. Костюм получился. Може, нам заново нарисувати. Зараз нарисуємо. Ну, короче, тут буде... Ну, то там, да, зверху вже типа розове. Да, воно типа розове. Розові колготочки, да. Мама, ти мені... Сейчас мені немножко подожди. Ти знаєш, що ти сделала?
Ой, сапожки еще. Подожди, верничка. Ну, у меня же идет урок, я помогаю. Я угадала. Так, вот тут типа розовая, верни на красную. Ты в трушке розовом на виде. Это, ну, видно, ты закрыл. Ты с ним только с одной. Расстругал. Такой двух. А, 8. Короче, я розовым сразу Танец, колготочки. А теперь... Какие? Фред. Фред. Да, вот они. Да, стой, какая. Рубила. А, остеры? Да. Так, хорошо, теперь у нас дерево Brown Trees, коричневые дерева. Это уже такие, как у меня в первом классе коричневые. Оп, давай мы его. Бо уже другим уже. Давайте. Похоже, как раз. Хорошо. Травинный запух. Не очень хороший рецепт, если вы знаете. А что, голова болит, тишина? Нет. Так. Ой. Цветочек. Цветочек. Ломается цветочек. Так. Понадобится еще раз трогать этот карандаш. Думаю, я его смотрю. Еще одно дерево, уже все надо трубить. Так, чтобы нам были червоненькие листочки, да? Желтый, оранжевый. Оранжевый все оценивает. Все чего мы сразу туда кладем, да? И все оранжевый. Мама, поможешь мне нарисовать? Дерево. Да. О, Марко, это хорошо. Я нарисую, я сейчас нарисую. Ты працюй над проектом. Сейчас. А я люблю рисовать просто. Так я даже... Вот такой. Ну, скоро научусь я не так. Ну, так я еще рисовать. Потому что я ухожу в вторник и через четверг. Сразу после урока, да. Смешное дерево. Немножечко с ветками. Жена, посмотри, вон они какие. Видишь, у них вот ветки толстые, потом уходят все дальше, дальше. Я понимаю, собачь. Трушки, да, так получается. Так, коричневый еще надо. Сейчас мы сробим. Просто что у нас тут не трогать. Некоторые такие. Видишь, еще. А, еще не видишь. Так вот, я нашла коричневый. Оранжевый? А, ты то видела? Просто это я построила, он взломался. Что-то починка не было. Ну, не надо, ты просто маленький. Угу. Трошки, может, трошки зеленого? Цветочек маленький. Уже хай. Наверняка их размалили, да? А чё? Листочки подолись. А почему это цветное? Ну, они там осенью же у нас разноцветные. Красные, зеленые, желтые, да, red, yellow, green, grey. И ноги. Сири. Даже лазер. Розовый, может, переход такой будет, от красного к желтому, розовый. Вот червоного зеленого. Да. Осень. Что? Осень. Глубокая осень у нас. Глубокая? Да, листопад, это уже, ну, да. Останний месяц.
А моя однокласниця, хоч і старша, я її старша, але вона народилася в грудні. Вона родилася в першому місці, а в останньому. Ні, вона родилася в останньому місці. Крістіна в першому родилася. То це тоді це січень? Ні. Бо то грудень 12 місяць. Ну, ні, я мала в виду перший груд зими. А, зими? Так. Да. Ну, останній місяць года. Ну, так не чесно. Це чесно? Ні, не чесно, я її старша. Не, да. Я її на місяць старша. Ну, я не кажу, що мені жовтий. Ага. Ну, що, мені жовтий, наприклад, такий він. А я таки рисувала, да? Мені просто такі цвітки рисувала. Такий yellow, bright yellow, яскраво жовтий хочеться. Зараз треба її підстружити. Я. Ну давай. Ні, ну вона треба прикласти зусилля. Бачимо, туго колись. Не так трошки. Голова цвіток. А ми ще тут забудемо. Мам, смотри, после этого стал розовым. Да. Ну, они такие. Так, вы его там никуда не заденете. Это червоный? Да. Где жёлтый, может, гарный? Где жёлтый? Не знаю. А, вот, такие гарные жёлтые тоже. И мне надо синий. Фэнтези колор? А синие листочки бывают? Нет. Набор у нас был таких олентих, они необычные, они не стандартные колоры. Такие зеленые, голодные. О, мам, а помнишь, такие листочки чуть-чуть желтые? Нет, а я подожду что-то. Чуть красные, помнишь? Угу. Так. Мне надо два цвета. Працюємо, працюємо. Дай сюди. Так, хай подивиться, хай подивиться. Мама, смотри, как красиво. Ай, как красиво. Еще. Beautiful leaf. Красиво, листочек. Ну, це мама там зробила. Тобі ще писати слова. А. Слова? Да. Це вона у вас написала. Так. Я дерево розрисувала. Так, і тепер листочки. Розкажу, що ти писала. Хочеш такий діло? Ой. Давай отакий, да. Подожди, а що галерею? Сонечко замалюю. А тут ось такий. Це теж хороший. А де этот? Який? Червоний? Ну, ні. Отакий от маленький ступав. А, ось він. Оплатався. Так. Так. Що ще? Який червоний? Червоний. Мама, ти можеш мені нарисувати кустик? Кустик. Зелений? Да. Кустик вже зелений. Кустик. Ось так. Ось тонкий цвіточок. Ой, какие маленькие мальчики. Мы этим расчерчивали тут. А то ничего, я опять соберу. Слышите, можно желтым, вот это осенью тоже. Осень. Вероник, ты помнишь, как мы гуляли в осеньницу, и ты всегда брала, ну, то, что плотно рисовано. Да. А, ну не боїся. Так, хорошо. Не впляю. Зелені, жовтенькі, може, не жовтий зелені. Та больно ж може. Масаж. І холодно. Холодно. Сузя, дивися, хто далі. О, наклейка. Ой, він до мене, до неї прилипла твоя наклейка. Ось.
от куколки. О, куда ты? Куда? Сиди там. Обожаю сегодня гусениц. А гусеницу можно поиграть, но... Ну, гусеницы там, короче, надо раскладывать ягоды по дереву. Вот. Ну, плоды, да, расклад. А потом кидаешь кубик, и там на каждую плоду есть. А там один, что это наступают гусеницы, да? Да. Ну, короче, покажем. А знаешь, ты поможем? Давай. Мне только листки осталось, мне интересно. Оранжевый крас. Зеленые не такие зеленые, уже тут я желтый. Мама, поможешь мне на дорожке нарисовать листики? Я же нарисовала. Мам, я тут буду сидеть. Я же нарисовала, мне сейчас дорогу уже стало. Ну так, ты ее не сильно так слегка, да? Чтобы она не сильно не сильно. Давай я сделаю. Дорогу ты ее уже слегка. Это не то. А дорожка як буде? Так от дорожка. А, ні, по-англійськи. Є вообще road, да? Road, потім path. Path. Що? Lane, тропінка. Це дорожка. Це були. Я вчора на площадці. Мама, помнишь, как... А я потом еще... Мама, а руки тонули. А она дома. Помнишь, мам, помнишь, как мы из магазина возвращались домой, а тут картошки валяются на... Помнишь? Картошки валяются? Да. Да. Мы... Часто берут там на то, кто, например, тут валяется. А у нас... Скажет, берут и кидают картошки. А у нас... возле бабушки. У бабушки лет... Летом кидала с балкона картошку. Ладно, картошку. Ну, конечно, больно, но это яйцо. Яйца кидает. Да. Зачем? Ну, типа, чтобы же обляпать и спрятаться. Прячутся потом. Ну, садит, идет у бабушки. А папа, на одноклассница? Я была у нее дома. Человеку. Так она была пакет? Простый пакетик такой, маленький, невеличкий. Пакет, я беру туда водички. Так. Ну, тож шкодники. Ні, ну вона не на голову, вона коли нікого нема. Кидає? Ага, коли нікого нема, ну це ще гуманно. А що тобі тільки до цього дерева тропіночка і все? Тут саме так нарізали. Так далі. Можна і далі. Ні. Які? А, ти хочеш зробити? Ну, зразу корисно. А як це гуляло? Так оце гусені. Гусеніцю будемо грати. Гусеніця по-англійськи. Катапила. О! Дайте, пожалуйста, книгу. Да? Да. Все подвинула? Я бы намалевала. А ну, скажи. Не, София, да. Трошки шлях надо, да. Давай, я на это беру. А то у тебя летит в оглоб. Давай пока. Не, оно не летит. Давай пока. Мы будем... А кубика? Эй, я тоже хочу. Так давай. Вы в трёх. Почему ты себе повернула? Не, ну а как? Вот так трошки. Трошки вот так. Значит, не вставать надо будет. Ничего страшного. Урок у кого? Мама. Сонечки, ну давай. Мама, да. Объясните мне, очень... как их. Сейчас. Дивись, мы раскладываем плоды на... Ой. Ты шо? Раскладываем плоды на дерево. Вот. Вот это. Я пока гусеничку. Павлички называем, да? Вот, раскладываем. А, смотри. А потом, если кидаем вот этот кубик, если ты попала на 4, то значит, он берешь больше. Вот тут нарисовано, тут 3, там 2. А если попадется гусеница, один, тогда... Одиночка, то надо. Ты берешь какую-то часть гусеницы и ставишь. Да, а если много попадет, то вот... Например, вот. Если 6 попадется, то ты можешь... 2 фрукта сберешь. Или можно 2 вот такие. Нам надо выиграть у гусеницы игру. Да. Если или... она быстрее.
родители соберутся, она съела урожай. Если мы быстро собрали весь урожай, мы выиграли. Да. Мы с Вероникой только другой раз гуляли, то гусеница у нас чуть урожай не съела. Так, забыла, да? Сейчас мы его поплакаем. Я всегда только черри брала. На самом молочном. О, начинаем. Потом я, потом ты, а потом. Втроем чуть-чуть. Вы втроем гуляете. Ну, сейчас просто не держу. Ну, сейчас. Это самый последний. Смотри, как мы. Ура! Два называешь их по-английски. Черри. Тебе тоже 4 бутылки. Тут еще можно посоревноваться, кто больше наберет фруктов, да? Опять вишня. Что-то мне вишня. 4. У меня груша. А что это? 2. Можно и циферки по-английски называть, да? Four. Типа лотик это. Типа лотик. 3, 4. 5. Это что? Яблоко? Нет, тут 4. Тут 5. 4. 5. 4 за 5. Apple. Yeah. Вот и. Ой, а где ты? А, вот. Что-то мне вишен захотелось. Черешен вижен, да? Гусеница! Ох, это пила! Ну и пусть все стоим куда. Что я взяла? Дай. Вот ты глаз взяла. Наш урожай съел! Гусеница. Гусеница лопнет. Что? Можете тот кубик тоже взять. О, ну, в смысле, чтобы если у кого-то дальше кубик ближе подхватил, то быстрее будет. Да, да. Все, давай. 2, 3. А у меня всего фрукты подан. Мизница. У меня два таких. Сейчас давай перейдем. Я возьму. Яблоко у тебя еще не было. 2 apples. Так. Давай. Гусеница. Что попалось у тебя гусеница была? Наш урожай съел гусеница! Как купила? 6. Тоже, Дианочка. Или 2 одинаковые. Котопила. У каждого уже по одному котопила. Если подряд так гусеницы приближаются. Уже 3, а мы будем с этой... Ты. Гусеница! Игра. Я. 3. Гусеница. Катапила. Вы что? С ума сойти? С ума сойти. Фу, 4. Не надо с ума сойти. 5 apple. Нам еще 2. Три. Давай. А у нас еще ничего не забрано. Там, по-моему, улетел фруктик какой-то на коленочке. 6. Да, улетел. Я беру 2 челлендж. Уехали. Мам, я надо.
Лето сегодня у нас наступает, гусеницы, катапилы. А у нас оставалось еще 3 зверинку, и мы все собрали. Смотрите, у вас там осталось 2. Две! Давай, забирай вишню. 2 вишни, чтобы было вишня. Фу, 5. Может, у меня кубик несчастливый. Стрибуйте, Индаги. Все, вышло. Все, один урожай собрали. Да, слабо гусеницы. Фу, стрики. Диана, ты издеваешься, ты же 3 раза. Да, нет.